Уривок із поезії Лесі Українки «Сім струн». До тебе, Україно, наша бездольна я мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця полється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І може зустрінеться пісня моя самотня у світі з пташками піснями. То швидко полине тоді та я гучна зграя далеко шляхами тернами. Полине засиніє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори. І може спіткатою долю. І може тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати. До тебе, моя Україно, мила, кохана, моя безталанна я мати.